Вітання! Мене звати Богдан Сиванич, це передача Лемко FAQ, і сьогодні буде відповідь на питання «Розкажіть про відомих лемків». Перш ніж ми розпочнемо, хочу нагадати, що можете писати в коментарях ваші запитання про лемків, і ми відповімо на них в наступних передачах. І підписуйтесь на канал Молод Лем, щоб не пропустити майбутні цікаві відео. Також хочемо подякувати людям, які підтримують нас на Патреоні. Звісно, питання вибору відомих лемків досить суб'єктивне. Є багато прикладів, коли відомими стають не через власні досягнення, а натомість імена із справді великими заслугами залишаються невідомими широкому загалу. Тому у цьому відео розкажемо вам історії 10 людей лемківського походження, які не просто були відомими, а зробили значний вплив на світ та на різні покоління людей. А якщо ви потрапили на це відео випадково і не в курсі, хто такі лемки, то запрошую вас переходити сюди і переглянути нашу відповідь на це запитання. Якщо говорити глобально, то, мабуть, найбільш відомим у світі діячем лемківського походження є Андрій Вархола, який більш відомий як Енді Ворхол. Він є творцем нового напрямку у мистецтві, який називається поп-арт, а також один з найдорожчих художників у світовій історії. Батьки Енді Ворхола походили з села Микова, зараз Словаччина, і перебралися до Америки ще до народження майбутнього короля поп-арту. Енді Ворхол з'явився на світ у місті Піттсбург у 1928 році, але його найбільші успіхи були пов'язані з Нью-Йорком. До речі, у 2020 році ми були у Нью-Йорку і записали там цикл передач «Лемко співи в Америці». Обов'язково перегляньте наші відео, особливо випуск номер 5, де ми показуємо місця, де жив і творив Енді Ворхол. Хто був у Нью-Йорку чи цікавився цим містом, знає, що в ньому нелегко заявити про себе. Треба бути дійсно оригінальним, епатажним і незвичайним. І Енді Ворхолу це чудово вдавалося. Ось, придивіться до його фотографій, до його вигляду і характерного сивого волосся. Ще в молодому віці він намагався виглядати як старий і спеціально носив сиві перуки. Такий образ Енді Ворхол вибрав свідомо, бо вважав, що таким чином він обманює час. Перше, що хочеться відзначити про творчість Енді Ворхола, це те, що він один з найкращих руйнівників стереотипу, що художники та митці живуть у злиднях, а славу отримують в кращому випадку після смерті. Він творив мистецтво, яке мало добре продаватися, і ще за життя отримав славу і багатство. Це чудово ілюструє одна історія. Коли Ворхола попросили намалювати те, що він найбільше любить, він намалював $200 купюрами по $1. Вартість цієї картини на аукціоні Сотбіс у 2009 році склала майже $44 мільйони, а картину, на якій зображено $1, продали майже за $33 мільйони. Станом на зараз 7 картин Енді Ворхола входять до списку найдорожчих проданих картин, сумарна вартість яких перевищує $650 мільйонів. Іншим важливим досягненням Енді Ворхола було те, як він довів, що навіть така дріб'язкова річ, як етикетка, може бути мистецтвом. Великий комерційний успіх йому приніс дизайн етикетки супу Кембл. Варто також згадати про успіхи Енді Ворхола в інших галузях мистецтва. Він творив дуже незвичні авангардні кінофільми. Наприклад, у фільмі «Сон» він показує, як поет Джон Джорно спить впродовж 5 годин. А фільм «Емпайр» складається з 8-годинного запису хмарочоса Empire State Building нерухомою камерою. Ворхол також був продюсером першої альтернативної рок-групи The Velvet Underground, для якої він намалював обкладинку альбому, де зобразив банан. Енді Ворхол – це яскрава сторінка в історії світового мистецтва, і нам дуже приємно бути частинкою того світу, з якого він вийшов. Про нашого наступного вихідця з Лемківщини можна сказати, що імена його героїв є більш відомі, ніж його власне. Впродовж багатьох років Стів Дітко творив відомих супергероїв коміксів, чимало з яких досі популярні. Стів Дітко, як і Енді Ворхол, народився у США. Так само обидвоє його батьків були русинами зі Словаччини. Після школи та служби в армії Стів Дітко вступив до Нью-Йоркської школи мультиплікаторів та ілюстраторів. Там він потрапив на навчання до одного з творців Бетмена Джері Робінсона. Через кілька років після випуску, у 1956 році, Стів Дітко почав співпрацювати з компанією Atlas Comics, яка пізніше стала називатися Marvel Comics. Саме у Marvel Comics Дітко створив свого найвідомішого супергероя.
Це Спайдермен або Людина-павук. Людина-павук уперше з'явився у 1962 році. Персонаж набув неймовірної популярності і отримав власну серію The Amazing Spider-Man. Дідко також брав участь у створенні таких класичних антагоністів, як Доктор Восьминіг, Пісочна людина, Ящір, Електро, Містеріо та Зелений Гоблін. Другим, але не менш значимим творінням митця став Доктор Стрендж. Цей образ представляє колишнього нейрохірурга, який став верховним магом Землі та захищає планету від містичних сил. Після 3 років роботи над цим персонажем Стів Дітко покинув роботу у Marvel через непорозуміння зі Стеном Лі і пішов працювати у DC Comics, де створив персонажа світу DC Кріпера. У 1979 році Стів Дітко повернувся у Marvel і працював над такими персонажами, як Людина-машина, Мікронавти, Капітан Всесвіт та інші. А мабуть, останнім популярним образом Стіва стала Дівчина-білка. Персонажі коміксів, які розробляв Стів Дітко, є героями для декількох поколінь, тому вважаємо, що він залишив вагомий слід в історії. Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Багатьом із вас знайомий стиль цього поета. Так, це Богдан Ігор Антонич, один з найяскравіших письменників в українській літературі, творчість якого неможливо сповна осягнути без пізнання Лемківщини. Богдан Ігор Антонич народився у 1909 році у селі Новиця у Західній Лемківщині. Там він провів перші роки свого життя. Лемківська природа, фольклор, традиції та вірування, які він пізнав у дитинстві, стали одним із стрижнів його творчості. Перша збірка віршів Антонича «Привітання життя» побачила світ у 1931 році. У ній молодий поет потужно заявив про свій своєрідний новаторський талант. Далі була не менш цікава збірка «Три перстені», в центрі якої є Лемківщина та замкнутий у цьому макрокосмі внутрішній світ поета. А також «Книга Лева», для якої характерний пошук зв'язку між людиною і природою, розкриття таємниці життя в єдності духовних і матеріальних виявів. Богдан Ігор Антонич рано покинув цей світ. Він помер у 1937 році, у віці 27 років від ускладнення після операції. Після смерті Антонича з рукописної спадщини поета видано 2 книжки «Зелене Євангеліє» та «Ротації». Перша присвячена темі єдності всього живого і неживого на землі, а друга – урбаністичній тематиці. Струмує гимн рослин, що кличуть про нестримність зросту. І серцю, по 7-й чарці, невимовно п'янко. Відійду вже, тут був я принагідним гостем, до інших зір молитимусь і інших ждати ранків. Життєвий шлях цього лемка був сповнений різноманітних випробувань. Епіфаній Дровняк народився у 1895 році у містечку Криниця на Лемківщині. Він не знав свого батька, а зростав із глухонімою матір'ю. Шкільна наука давалася Епіфанієві важко, адже в нього також були проблеми з мовою. Але Епіфаній мав надзвичайний хист до малювання. Улюбленим місцем для творчості була центральна вулиця Криниці, яка завжди була людною, бо містечко є відомим курортом. Мабуть, і в цей час з'являється псевдонім Никифор, яким часто підписує свої малюнки. Центральною темою творів Дровняка були міські пейзажі, малював також портрети, твори на релігійну тематику. Під час горизвісної операції Вісла 1947 року Никифору довелось розділити долю всіх лемків Польщі. 3 рази його висилали до Щеціна, а він, долаючи пішки понад 700 кілометрів, повертався до рівної землі. Врешті Дровняку дали спокій, і він зміг залишитися у Криниці. Коли виявилось, що в нього немає документів, тодішня влада вирішила присвоїти йому нове ім'я – Никифор Криницький. Никифор був художником, який отримав світове визнання. Його картини експонувалися в Італії, Бельгії, Англії, Швейцарії, США, Бразилії, Ізраїлі, Югославії, Чехословаччині та багатьох містах Польщі. Вважається, що за життя Епіфаній Дровняк намалював близько 40 тисяч картин. На жаль, не всі розуміли їх цінності, тому чимало з них були знищені. Відома історія, що картини Дровняка використовували для розпалювання печі. У 2003 році об'єднання лемків Польщі домоглося повернення художнику його справжнього імені – Епіфаній Дровняк.
Науковці, які досліджували світогляд лемків, завжди звертали увагу на їхню релігійність. Тому, мабуть, не випадково, що серед лемків є багато відомих церковних діячів. Одним з ним є Йосип Сембратович, галицький митрополит і глава Української греко-католицької церкви. Йосип Сембратович народився у 1821 році у місті Криниця. У 1870 році Йосип Сембратович став головою греко-католицької церкви. Митрополит Йосип Сембратович був відомий своїми рішучими кроками у боротьбі з пияцтвом. У 1874 році він видав 2 послання до греко-католицьких священників про достоїнство чоловіків та про братство тверезості. У них митрополит закликає усіх свідомих українців, у першу чергу священників, до боротьби з пияцтвом. Цей заклик викликав небувале пожвавлення у людей, були створені численні братства тверезості, і на честь святої тверезості навіть ставили пам'ятники. Ось, наприклад, такий пам'ятник зберігся у селі Ясень на Івано-Франківщині. Йосип Сембратович був також ініціатором заснування золотих книг тверезості в греко-католицьких парафіях. У них записували імена тих, хто відмовився від алкоголю в наміренні зцілення близької особи або осіб, що страждають від алкогольного узалежнення. Люди, які бажали відмовитись від алкоголю, складали у храмі спеціальну присягу. Текст присяги був розміщений на другій сторінці книги. Читаючи присяги, вказують своє ім'я, наскільки часу складається присяга, та роблять намір, за кого складається ця жертва. Після цього ці дані записують у книгу. У визначений день місяця у храмі відбувається богослужіння в намірення за зцілення залежних від алкоголю та за членів їх родин. Під час богослужіння священнослужитель бере золоту книгу тверезості і молиться за зцілення усіх, чиї імена вписані у книгу. Діяльність Йосифа Сембратовича не подобалась його опонентам та тодішній владі, тому його було усунено у 1882 році з митрополичого престолу і переведено до Риму, де він провів останні роки свого життя. Наступником Йосипа Сембратовича на митрополичому престолі став його племінник, також лемко, Сильвестр Сембратович. Він народився у 1836 році у селі Дошниці. Після від'їзду митрополита Йосифа до Риму у 1882 році Сильвестр Сембратович перейняв управу архієпархії, а в 1885 році він був іменований митрополитом. За часів його керівництва греко-католицькою церквою в 1891 році провели провінціальний синод, що упорядкував чимало обрядових відносин. За його почином було організовано Товариство Святого Петра для допомоги у будівництві церков та Товариство Святого Павла для поширення релігійного і церковного життя між селянами. Щодо першого товариства, варто зазначити, що за часів Сильвестра Сембратовича настає справжній розвиток церковного будівництва. Якщо парох якогось села звертався до митрополії з відозвою про будівництво церкви, то сам митрополит, як перший жертводавець, складав грошову пожертву. Сильвестр Сембратович, згідно із складеним планом, старанно відбував візитації парафій, дбав про виховання молодого кліру, підтримував навчання дівчат. З цією метою він заснував у Львові у 1884 році дівочий інститут під проводом сестер Василіянок, а також збудував монастир сестер Василіянок із пансіонатом. У пастирських листах Сильвестр Сембратович заохочував засновувати читальні просвіта у селах. За 3 роки до смерті у 1895 році Сильвестра Сембратовича було проголошено кардиналом, що стало вагомим визнанням його діяльності. Постать цього лемка є унікальною, тому що його життя охопило ціле століття. Отець доктор Дмитро Блажайовський народився на Лемківщині в селі Горішній Вислік у 1911 році. У 1933 році він пішки вирушив до Риму і залишився там навчатися у духовній семінарії. У Римі захистив 2 докторати – з богослов'я в Папському університеті Урбаніанум та з історії у Папському університеті Григоріанум. Після цього він майже 30 років був священником у різних парафіях у США. Будував там нові церкви, ретельно укладав шематизми українського духовенства в діаспорі, що має велике значення для історії Української греко-католицької церкви. Вже маючи за 60 років, отець Блажайовський повернувся до Риму, де займається науковою діяльністю, а також починає вишивати ікони.
За своє довге і цікаве життя отець Блажайовський вишив понад 250 ікон та написав десятки книг. Вишиті ікони отця доктора Дмитра Блажайовського зберігаються у музеї у Львові, який був створений у 1999 році. Ми розказували про цей музей в одному із випусків передачі «Лемко співи в авто». Запрошую переглянути, щоб оцінити цікаві мистецькі роботи. А якщо ви живете чи будете у Львові, то я також раджу відвідати цей музей. Дуже важливо говорити про те, що серед лемків було і є багато талановитих жінок. І сьогодні хочеться згадати про ту, яка була першопрохідницею жіночого руху в Галичині. Це Клавдія Алексович. Вона народилася у 1830 році у селі Красна. Клавдія Алексович відома передусім як популярна письменниця. Зокрема, вона авторка поезій і статей на різні теми, переважно з педагогіки та громадського життя. Клавдія Алексович писала язичієм. Що це таке і чому так склалося, дивіться у відео про мову лемків. У 1878 році Клавдія Алексович заснувала у Львові при Успенській церкві першу жіночу організацію Галичини, яка називалася «Товариство руських дам». Членкинями товариства були в основному жінки і дочки членів Ставропігійського інституту. У 1895 році Товариство руських дам відкрило у Львові пансіон для дівчат, який працював до 1939 року. Цікаво, що весь цей пансіонат та Товариство руських дам були на москвофільських та русофільських позиціях, що не берегло їх від закриття від репресій після приходу до Львова радянської влади. І якщо б треба було назвати людину, яка має найбільший заслуг перед лемками та лемківщиною, то це без сумніву був би Юліан Тарнович. Юліан Тарнович народився в селі Розтайному на Західній Лемківщині. У 1934 році Юліан Тарнович стає головним редактором газети «Наш Лемко», яка виходить у Львові старанням Лемківської комісії Товариства Просвіта. Ця газета стояла на проукраїнських позиціях і мала вагомий вплив на просвітницьку діяльність на Лемківщині. Одночасно Юліан Тарнович засновує серію книжок «Бібліотека Лемківщина». Саме для цієї серії Юліан Тарнович написав та видав свої головні праці. Серед них ілюстрована історія Лемківщини, в якій він дає географічний та економічний огляд лемківських земель та детально описує кожен історичний період. З цієї серії варті уваги також книги «Історичні пам'ятки в Західних Карпатах», яка є своєрідним доповненням до історії Лемківщини, та «За срібнолентим сяном» – перший туристичний путівник по Лемківському краю. У 1941 році вийшла книга Юліана Тарновича «Лемківщина. Матеріальна культура». Ця книга – це спроба описати, як живуть і господарюють лемки, та як вплинули географічні та кліматичні умови на розвиток матеріальної культури. Після війни Юліан Тарнович видав кілька книг, які стали відгомоном виселення лемків з їхньої рідної землі. Чільне місце в цьому періоді посідає книга «На згарищах Лемківщини». Це автобіографічна праця, в якій Тарнович роздумує з приводу війни та жахливих наслідків для лемківської землі. Загалом Юліан Тарнович видав понад 20 книг, присвячених Лемківщині. Також він малював картини на лемківську тематику. Повоєнну частину свого життя Юліан Тарнович провів у Канаді. У місті Торонто є музей лемківської спадщини імені Юліана Тарновича. Насамкінець хочеться включити до цього списку особистість, яка живе і впливає на світ зараз. Маємо багато діячів, які творять оригінальну і сучасну лемківську культуру, і якщо вам буде цікаво, то можемо підготувати ще й список відомих сучасних діячів лемків. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо б ви хотіли побачити випуск саме на таку тему. Але сьогодні мені хочеться згадати саме Христину Соловій, тому що своїми виступами вона запустила нову хвилю зацікавлення лемківською культурою у широкого кола людей. При згадці про лемків багато людей в Україні спершу згадують саме Христину Соловій. Для нас це важливо, адже у перші роки існування молодої Лемківщини у Львові Христина Соловій брала участь у заходах нашої організації, тому ми радіємо кожному її успіху. Перші кроки Христини Соловій як співачки пов'язані зі Львовом із виступами у хорі «Лемковина». Справжнім успіхом став дебют Христини на шоу «Голос країни», де вона виступила із лемківською піснею «Горе долов ходжу». Після цього лемківські пісні ще не раз звучали у проекті. Зараз Христина Соловій – успішна співачка з власним стилем.
Вона записала 2 альбоми та декілька відеокліпів. Сподіваємося, що Христина і далі звертатиметься до лемківської тематики у своїй творчості і ще багато зробить для лемківської культури. Завершуючи наш сьогоднішній випуск, хочу попросити вас написати в коментарях, чия історія вам сподобалась найбільше і хто з лемків надихає вас у вашій діяльності. Також запрошую вас підписатися на наш канал, підписатись на Молоду Лемківщину у соцмережах, ставити лайки, підтримувати нас на Патреоні. До нових зустрічей!